Автомобіль з пасажирами загорівся прямо на ходу. Інцидент стався сьогодні в день на вулиці Героїв Крут. За словами водія ВАЗа, полум'я спалахнуло в результаті короткого замикання електропроводки. У салоні в цей момент знаходилося двоє людей. Вони спробували самотужки загасити пожежу, потім до них підключилися рятувальники. На місце приїхали дві пожежні машини. Додам, що «Жигуль» був оснащений газовою установкою, що могло призвести до більш серйозних наслідків пожежі. В результаті події ніхто не постраждав.